від невеличкої майстерні до заводу європейського рівня. У Першотравенську відзначають 50 років з початку роботи підприємства, що займається ремонтом гірничо-шахтного обладнання. Зараз там працюють з півтисячі майстрів, від яких залежить робота всіх шахт Західного Донбасу. Хто ці люди і в яких умовах працюють, дивіться у наступному сюжеті. Центрально-механічні майстерні – так називалось підприємство у 68-му. Тоді тут було лише 20 станків, за якими працювали з півсотні людей. Ті часи пам'ятає старожил заводу Григорій Іванович. Чоловік працює токарем 42 роки. Каже, мав же вийти на пенсію, але залишати своє місце поки не збирається. Колектив навіть маленький був, що там, чоловік 70. Спочатку було, а зараз я навіть не знаю, зараз скільки. Много молодих працює. Нормально працює. На заводі ремонтують обладнання, яке використовують на гірничих підприємствах по всьому Західному Донбасу. Із розвитком галузі і технічним переоснащенням шахт завдання ставали все більш масштабними, розповідає головний інженер. І у 2011 році почалась модернізація. Перші наші три станки були приобретені из-за того, что нам необходимо было выходить на силовую гидравлику нового уровня, то есть современного уровня европейского качества. Следующим этапом было, значит, обновление полностью парка сварочного оборудования. Перейшли на імпортне обладнання. За 13 років компанія «ДТЕК» інвестувала у завод понад 100 мільйонів гривень. Обсяги готової продукції виросли у 5 разів. З'явились нові станки зовсім іншого рівня. Це дуже серйозний станок, який стоїть майже мільйон доларів. Грубо говоря, ми обрабатуємо тут крупногабаритні деталі. Ми тут розтачуємо отверстия по 6-7 кваліту. Тобто, ну, наприклад, на діаметрі 270 – це 0,05. Тобто, це приблизно допуск на діаметр, приблизно як толщина волосу. Тепер тут працюють з півтисячі талановитих майстрів. Вони посідають призові місця на конкурсах. Було дійсно, ну, тяжело, тому що були спеціалісти, які вже не перший рік участвують в даному конкурсі. Але пустими руками домой нам прийшлося, ну, ми не їхали, ми їхали целью побеждать. И пропонуют свои новаторские идеи. Мы переделали полностью в середине трубопровод, поменяли маслостанцию, слив масла, ну и качество увеличилось, и скорость работы пресса. Половина працівників підприємства мають стаж понад 10 років. І це так званий кістяк колективу, каже головний інженер. Завдяки ним завод розвивається. Якщо б не було цієї команди, мабуть, не було б цього заводу. Тому, значить, в преддверии, опять же, юбілею, хотілося б повторити нашому колективу успіхів в роботі, впевненості в завтрашньому дні, ну і, скажімо так, нових задач, рішення цих нових задач. Поліна Вегера, Сергій Гончар, деталі.